Громадські діячі та об'єднання пацієнтів в Україні заявляють про тиск на них з боку силовиків. Поліція з'явилася до організації «Пацієнти України» та мережа ЛЖВ, яка, власне, підтримує людей, що живуть з ВІЛ. Учасників організації підозрюють нібито у розкраданні грантових грошей, більше того, у співпраці із сепаратистами. Благодійники ж заявляють, що ці надумані звинувачення і перевірки вигадали, аби помститися за їхню благодійну та антикорупційну діяльність. Катерина Ключка продовжить. Найбільшу громадську організацію в Україні звинувачують у привласненні грантових грошей та співпраці з бойовиками. До всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, в один день надійшло 8 ухвал одразу від 3 силових відомств – Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України та Національної поліції. Ось одна з відкритих кримінальних проваджень проти громадської організації ЛЖВ. У період з початку 2015 року по даний час представники благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ СНІД», діючи умисно та за попередньою змовою групи осіб за сприяння співробітників ФСБ Російської Федерації, розробили та впровадили схему виведення грантових коштів Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією на тимчасово окуповану територію Криму для їх використання з метою фінансування терористичних організацій Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Керівництво ЛЖВ навідріз відкидає такі звинувачення. Кажуть, допомагали хворим з Криму та Донбасу безпосередньо вони ще до початку війни на Сході та анексії півострова. Зізнаються, і зараз не полишили людей з ВІЛ та СНІД, які живуть на непідконтрольній Україні території. Щоправда, працюють через посередника. Поставку ліків здійснює міжнародна компанія ЮНІСЕФ. І це все легально. Про такі схеми знають в Міністерстві охорони здоров'я. І тим ще більш дивно, що нині керівництво громадської організації звинувачують у співпраці з терористами. И мы финансировали за счет денег глобальных фондов, за счет денег глобального фонда и Крым, и Донбасс, и Луганскую, собственно, область. До момента аннексии, когда Крым был аннексирован, когда вышло постановление о прекращении финансирования туда, и когда, собственно, банков там украинских не было, мы, соответственно, перестали финансировать. Крым и Женева с разрешения американского уряда, это был прецедент, оставили финансирование на прямую из Женевы крымских организаций. Керівництво організації ЛЖВ пояснює, їхня основна мета – це побороти епідемію ВІЛ в Україні. І це неможливо зробити, якщо надавати допомогу людям вибірково. Рано чи пізно війна закінчиться, кордони всередині країни зникнуть. І якщо люди на непідконтрольній території не матимуть лікування, епідемія ВІЛ в Україні вибухне з новою силою. У нас дуже проста ціль. А лечение должно доступно быть всем, без исключения. Жизнь – это приоритет номер один. И мы в любом случае дойдем до того, когда система здравоохранения будет самым приоритетным процессом в этой стране. И в политике, и в финансах. И жизнь будет так цениться дороже, чем красивый асфальт. Загалом всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ в Україні, виконує функцію таких собі посередників. За кордоном знаходять донорів, які готові допомогти подолати ВІЛ в Україні, а ті вже перевіряють прозорість громадської організації і вирішують, чи довіряти їм. І таки довіряють. Найбільші міжнародні організації перераховують мільйони доларів, а це вже щось означає. Не приховують тут жодних документів і від силовиків, відкриті до співпраці та діалогу. Але тепер у громадській організації вимагають тимуть від силових структур відповідей. Звідки такі звинувачення? А щоб упростити роботу цих всіх силових структур, я їм пропоную Transparency International, Amnesty International, Центр противодействия коррупции, наша організація пацієнтів України, основні фонди в Україні, зібрати за одним столом, напроти посадити Генпрокуратуру, СБУ і міліцію, пускай вони відкрито нам зададуть вопрос. Ми при журналістах готові на них відповідати. ЛЖВ не єдина громадська організація, яка нині зазнає тиску з боку силовиків. Днями в офісі благодійного фонду «Пацієнти України», який СБУ, прокуратура та поліція теж звинувачують у привласненні грантових коштів, силовики провели обшуки. В ЛЖВ підозрюють, скоро доберуться і до них. І не виключають, що слідом перевірки будуть і в інших громадських організаціях. Тому всі найбільші громадські організації нині стали на підтримку всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ. Зокрема, і у Міжнародному фонді відродження висловили своє обурення ситуацією і вимагають відкритого та публічного розслідування висунутих звинувачень.